пані Тапанова. Ми раді вітати вас на матчі відкритті Чемпіонату України з футболу серед жіночих клубів вищої ліги. Зустрічайте команди, які сьогодні грають. Футбольний клуб «Дніпро-1» та футбольний клуб «Кривбас Кривий Ріг». «23 серпня, в День прапора, стартував новий особливий сезон для всього українського футболу. Вперше чемпіонат відбувається під час військових дій під звуки сирен. Саме в день, коли Українська асоціація футболу відновила змагання, президент України Володимир Зеленський передав великій футбольній родині унікальний синьо-жовтий стяг. Історія цього прапора розпочалась на Олімпіаді 1976 під час матчу СРСР і НДР. На поле Олімпійського стадіону в Монреалі вибіг канадець українського походження Данило Мигаль. Данило у вишиванці станцював гопака і вигукнув «Свобода Україні!». І ось через 36 років цей прапор в Україні. Він вже побував на першому матчі української прем'єр-ліги, на відкритті першої ліги, у місті героїв Буча, на матчі початку другої ліги, на старті чемпіонату аматорів і от сьогодні. Саме цей стяг буде піднято тут, на стадіоні імені Баннікова. Для передачі прапора запрошується президент Української асоціації футболу, член виконкому УЄФА Андрій Павелко. Легендарні українські футболісти, а нині перші віце-президенти УАФ Анатолій Дем'яненко, Олексій Михайліченко та Олег Протасов. А також запрошуємо капітанів граючих команд. Цей історичний жовто-блакитний стяг вже почав свою подорож містами нашої батьківщини. І ми впевнені, що дуже скоро він буде майоріти на стадіонах у Херсоні, Луганську, Донецьку та українському Криму. Рівняння на державний прапор звучить гімн України. Неймовірне виконання гімну від Олексія Мартиненка. Дякуємо нашим почесним гостям та запрошуємо команди до спільного фото. Ми всі однієї сміливості. Саме так цьогоріч звучить слоган українського футболу. УПЛ повертається всупереч усьому. Як відомо, у сміливості два кольори – синій і жовтий.
І саме за них кожен із нас готовий на все. На все заради нашої спільної перемоги. Футбол стає ще одним символом об'єднання українців. Поки ми граємо, ми непереможні. На превеликий жаль, щодня війна забирає життя наших побратимів, серед яких багато ультрас-клубів, футболістів та тренерів. Просимо вшанувати пам'ять героїв хвилиною мовчання. Прапор той легендарний, який...